Вкрадені каналізаційні люки, зрізані кабелі комунікації, поширені теми у стрічках криворізьких новин. Кожен такий випадок – це збитки для міста і незручності для мешканців. І таких неприємностей, кажуть фахівці, не поменшає, допоки існують незаконні пункти прийому металобрухту. Утім, закрити хоча б один із таких непросто. Для того, щоб попасти в ці приміщення або на присобні ділянки, повинні бути дозволи суду. Але, як показує практика, це довгий процес, і іноді, коли ми приходимо вже з ухвалою, не вдається задокументувати цю діяльність, так як якимось чином люди там чи дізнаються, або розуміють, що їх відстежували. Криворізькі правоохоронці вирішили йти іншим шляхом. При виявленні незаконних фактів прийому металобрухту вони не чекають рішення суду, адже чинний кримінально-процесуальний кодекс дозволяє в таких випадках діяти невідкладно. Якщо є інформація, будь-яка б не була, що діяльність здійснюється незаконно, виїздим туди негайно, і при наявності встановлення фактів прийому металобрухту, а також його зберігання, діємо вже тоді негайно. Згодом звертаємось до суду з клопотаннями про, щоб вони вже підтвердили, що це було зроблено законно, і вже правопорушників вони не змогли піти від відповідальності. Такий підхід дав результати. 24 грудня опівночі та 26-го на світанку було викрито два пункти. Правоохоронці вилучили майже 2 тонни металобрухту. Здійснені виїзди за інформацією громадян на адреси, де були встановлені факти діяльності пунктів цих, і вони були на теперішній час, вони вже ліквідовані. Тобто все, що було пов'язано з їхньою діяльністю, це грошові кошти, ваги металобрухту сам, було вилучено. Власникам чорного бізнесу загрожує відповідальність за порушення порядку здійснення операцій з металобрухтом. Максимальне покарання – обмеження волі до 3 років. Олена Мухіна, Владислав Талалай. Цей день.